У вересні 2021-го в Охтирській центральній районній лікарні за участю міністра охорони здоров'я України відкрили приймальне відділення екстреної медичної допомоги. Його капітально відремонтували менш ніж за рік в рамках всеукраїнського президентського проєкту «Велике будівництво». Значну частину робіт виконали за кошти Державного фонду регіонального розвитку. Понад 1 мільйон гривень Охтирка отримала з державної скарбниці. Ще 800 тисяч гривень додали з бюджету громади. Медичний заклад має і нове цифрове діагностичне обладнання. Крім гарного, нормального приймального відділення, цього року Охтирська лікарня отримала новий комп'ютерний томограф, там вартістю близько 12 мільйонів гривень. У медичному колективі Охтирської лікарні, яка нині має статус опорної у Великому Охтирському госпітальному окрузі, давно чекали матеріального оновлення рентгенологічного відділення. Старе рентгеноснащення демонтують, нове вже в лікарні і чекає монтажу. Досліджень проводиться приблизно десь 300-400 на місяць. Ні сама апаратура, ні люди, вони не можуть обстежити потік хворих, який був. А зараз, дякуючи депутату Задорожньому, активній опозиції, ми ту проблему вирішимо. Це новий рентгенапарат німецького виробництва. Мною залучено з фонду соціально-економічного розвитку 3,5 мільйони гривень. Ще 500 тисяч залучено громадами Охтирської та Чернеччинської. Дякую їм за допомогу. Трішки додали, і в результаті ми маємо, я сподіваюся, одне з найякісніших рентген-обладнання в окрузі. Це 100%, а можливо і в області. Народний депутат говорить, медична реформа дала поштовх для розвитку кожній лікарні. Від кількості законтрактованих з Національною службою здоров'я України послуг і рівня спеціалістів залежить, чи прийдуть сюди лікуватись. Тож його мета, щоб усі медичні заклади в окрузі були переоснащені, а лікарі мали змогу проявити свою професійність, надаючи людям якісні медичні послуги. Крім уже згаданого рентгенапарату, цього року мені вдалося залучити ще додаткові кошти субвенції Міністерства охорони здоров'я. І я думаю, що найближчий місяць буде рентгенапарат, він же флюорограф. Це, в принципі, ті речі, які в цьому напрямку не вистачали лікарні. Охтирська лікарня є опорною і, в принципі, надає найбільшу кількість медичних послуг. Да, так, є Тростянецька лікарня, є Лебединська лікарня, які на сьогоднішній день ще не мають того обсягу обладнання тих спеціалістів, які також могли б надати статус лікарні опорної. Я думаю, що по тим лікарням ми також продовжимо роботу. Вже третій рік українські лікарі працюють в умовах пандемії, але завдяки комп'ютерним томографам, що дають найточнішу діагностику, вчасно виявляють ускладнення у пацієнтів. Це у нас 16-зрізовий 32-детекторний апарат. Відвідувачів у нас доволі багато, особливо з початку пандемії COVID-19. На даний момент проведено майже 1000 досліджень. Комп'ютерна томографія дуже добре виявляє зміни в легенях. Тобто ми дуже добре можемо бачити типові інтерстиційні пневмонії. Микола Задорожній згадує, цьогоріч довелось докладати максимальних зусиль для забезпечення лікарень дихальним обладнанням. Осінню хвилю пандемії проходили з дефіцитом кисню, тому закупили для Охтирської лікарні кріоциліндри. У нас ще залучені були кошти, встановлена киснева станція і кисневі балони, кріоциліндри. Була проблема з киснем, я, мабуть, місяць бився по всім виробникам кисню, вже особисто дзвонив керівникам підприємств, просив, але було таке навантаження по всій країні. Вдячний лікарям, що змогли на тому обмеженому об'єму кисню в цій ситуації, я вважаю, що справиться. Ми вдячні Миколі Миколаївичу за те, що він нас підтримує як народний депутат, нашу Охтирську міську лікарню, яка обслуговує весь Охтирський район. Дуже вдячні за те, що він дає змогу нам працювати на такому новому обладнанні. І я надіюсь на майбутню нашу співпрацю, про те, що це ще не одне обладнання буде в нашій лікарні. Прагнення медиків народний депутат підтримує, просить невідкладно сформувати перелік необхідного медичного оснащення для лікарні на 2022 рік. Я вважаю, що цього року ми реалізували десь відсотків на 40. У нас ще побажання є по хірургії, по
ендоскоп, палатний рентген ще потрібний. Також знаю, що потрібно тростянець, що потрібно в лебедин, але не завжди вдається швидко знайти такі рішення. Тим не менше, вдячний уряду, вдячний платникам податків за те, що дають можливість нам їх ефективно використовувати тут на місцях громад. 2 роки співпрацює народний депутат із колективом Охтирської міської стоматологічної поліклініки. Тут пишаються придбанням обладнання унікального в масштабах Сумщини. Дякуючи субвенції медичній, ми отримуємо панорамний уже комп'ютерний томограф, який дасть можливість нам обстежувати повністю всю порожнину рота. У нас буде 1D, 2D, 3D. Тобто це дасть можливість нам впроваджувати більш якісні технології лікування. Дякуємо Миколі Миколаївичу Задорожньому. Дякуємо. Ми співпрацюємо вже 2-й рік. В минулому році ми стартували із робили кабінет, хірургічний кабінет, звичайні амбулаторні видалення тут проходять. І поряд у нас є операційна кімната, де проходять планові операції для у діток і планові операції по імплантології. Охтирська стоматологічна поліклініка надає послуги жителям всіх громад великого району. Важливо, що це центр району, і є можливість зараз доукомплектувати гарний персонал, гарною технікою, щоб ця поліклініка могла надавати найвищого гатунку стоматологічні послуги. Для цього потрібні були певні фінанси. Почесні відзнаки всеукраїнського рівня – це підтвердження професійності колективу охтирських стоматологів. Найвища ж ознака довіри – збільшення кількості пацієнтів. В минулому році наша стомат-поліклініка за показниками була визнана одна із кращих в області. Представлена до номінації компанії року. Серед стоматологічних поліклінік ми займаємо 3-є місце. Попереду нас знаходиться Мелітопольська стоматологічна поліклініка та Бахмутська стомат-поліклініка. У цьому році, коли ми ще впроваджуємо більш сучасні технології і більш сучасне обстеження, також ми маємо наміри покращити. Охтирські стоматологи не лише пломбують чи видаляють хворі зуби, а формують нове ставлення до здоров'я зубів. 2 роки тому створили кабінет дитячої стоматології. Діти сюди ходять з великим задоволенням, і в них немає почуття страху. Це була наша основна мета. Медичний колектив Охтирської стомат-поліклініки впроваджує власний проєкт профілактики карієсу у дітей. Програма вже діє для вихованців Центру реабілітації для дітей з вадами розвитку, а тепер її поширять на всі навчальні заклади Охтирщини. Ми розпочнемо унікальну програму в Охтирському районі щодо здоров'я наших діток, школярів. Я от хочу подякувати всім за те, що ви до цього, скажімо так, спільно прийшли. І у нас попереду обладнання вже є, а тепер осталось розширити географію і робити жителів нашого району і нашої області здоровішими. Тетяна Полозова, Андрій Чишенко, АТВ.